нагадую, що в нас завтра відбудеться церемонія прощання з Олексієм Олександровичем Ципком, екс-міським головою міста Сміла 2015-2020 років. Церемонія відбудеться в місті Києві. Всі бажаючі можуть записатися по тому номеру телефону, який я вчора озвучував, з 8 до 14 години. Завтра буде відправлення автобусу чи автобусів. Сьогодні. Сьогодні обов'язково до 14 години. Є відповідальна особа, яка збирає контактні дані. І завтра о 6.30 буде відправлення з центральної площі міста автотранспорту до міста Києва. Хто хоче віддати шану особисто, буде проходити у нас мітинг-реквієм під міською радою о 12 годині, тому хто не має можливості поїхати в місто Київ, будь ласка, можете відвідати о 12 годині, буде невеличка така церемонія прощання у нас під міською радою в місті Сміла. Щоденно виникають запитання з приводу цін на харчові продукти, з приводу цін в аптеках. Ну, наголошую, що Держспоживслужба має право перевіряти магазини, ви можете залишати, в яких магазинах є завищені ціни, на вашу думку, але ж хочу нагадати, що підприємці мають право по накладній, які вони купили на тій чи іншій там оптовій базі або в тих інших чи інших мережах, вони мають право робити свою націнку, яка не повинна перевищувати там 10%. Якщо дійсно є підтверджуюча накладна видаткова, що людина купила, для прикладу, там цукор по 20 гривень, вона не має права більше продавати, ніж по 22. Якщо продає по 28, по 30, тому вона притягується до адміністративної відповідальності. А якщо націнка відповідає дійсності, тому Держспоживслужба не має права притягнути до відповідальності. Ми бачимо сьогодні, що у нас дійсно критична ситуація там з пальним виникає на території України, тому що ворог у нас вражає майже щоденно нафтові хранилища, нафтові бази на території України. Бачимо, що є перебої з поставкою ліків, але на сьогодні, на 41-й день війни, вже у нас логістичні маршрути відновилися в порівнянні з першими днями війни. В аптеках вже необхідна вся кількість ліків, можливо, десь якихось немає, але більшість ліків є. Харчові продукти також є у всіх магазинах. Тому, звичайно, йде війна, і ціни не повернуться ті, які були в довоєнний період. Ми розуміємо, я розумію підприємців, але розумію людей, доходи у людей не збільшились, а в рази зменшились, тому давайте вже будемо разом якось переживати це горе, переживати війну. Але на сьогодні у нас є що їсти, можливо, не таке ізобілля продуктів, але давайте подумаємо про тих людей, які дійсно знаходяться в окупованих містах, в окупованих територіях. Ми також їм допомагаємо. Сьогодні також відвантажуємо знову чергову партію гуманітарної допомоги в східному, в південно-східному напрямку, не буду називати точки, куди ми відвантажуємо. Щоденно у нас відправляються мікроавтобуси з гуманітарною допомогою як для мирних жителів, так і для Збройних сил України. В іншому у нас все працює без збоїв, об'єкти критичної інфраструктури працюють, транспорт не з такою, можливо, періодичністю, як хотілося всім, але працює. Ми щоденно моніторимо. Сьогодні буквально, я думаю, буде у нас новий графік по автотранспорту, ще деякі рейси додаються. Тому в іншому все у нас в місті гаразд, все працює. Сміляни питають саме по транспортному сполученню, чи буде рейс автобуса на Сумки відновлено і маршрут номер 5 чи буде? Ну, поки що я щоденно розповідаю, поки що ми працюємо в тому режимі, в якому ми можемо працювати, тому що нагадую, що у нас перевізники задіяні і для інших цілей, зокрема під Збройні сили України, зокрема під територіальну оборону. В деяких підприємців вилучені автобуси для військових потреб, тому відновити повноцінний рух автотранспорту ми на сьогоднішній день не можемо. Нагадую, що в деяких вилучені навіть автобуси, тому що війна йде, мають право по мобілізаційному завданню військкомати і Збройні сили вилучати автотранспортні засоби підприємств, установ, організацій. Деякі перевізники задіяні в перевезенні військовослужбовців для тих чи інших цілей, для яких я називати не буду. Тому той графік, який є, приношу вибачення, можливо, за те, що по місту, на Сумки, це не наша прерогатива, не міської влади, але ж це вже перевізник сам вирішує з тими потребами, які в нього є, але сьогодні не всіх перевізників є
по-перше, рухомий склад автобусів, по-друге, ну, ми бачимо всі ціни на пальне, вони значно виросли, зокрема, по міським перевезенням, коли в нас тариф затверджувався попередній, у нас було закладено вартість паливно-мастильних матеріалів на рівні 25 гривень за дизельне пальне. Сьогодні ми бачимо, що мінімальна ціна на автозаправних станціях складає 36 гривень. Тобто на 11 гривень, це майже на 50% виросла ціна на паливно-мастильні матеріали, а це основна складова витрат в перевезенні пасажирів. Якщо немає більше запитань, хочу подякувати нашим Збройним силам України, хочу подякувати всім українцям, всім смілянам за те, що ви об'єднані, за те, що ми єдині, за те, що ми працюємо позитивно в тилу, за те, що ми підтримуємо Збройні сили України. Просив би і надалі підтримувати наших хлопців, тому що їм дуже там тяжко. Тому слава Збройним силам України, героям слава і все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.